Золота тамга на блакитному тлі. Це прапор кримських татар. Сьогодні він майоріє над будівлею Міністерства закордонних справ України, а також біля усіх закордонних дипломатичних установ України в усьому світі. Це символ нашої підтримки кримським татарам. Це символ свободи і це символ нашої єдності. Герб правлячої династії кримських ханів Тарах-Тамга крізь століття переродився на стяг кримських татар. Перший національний з'їзд кримських татар Курултай затвердив прапор у якості офіційного символу народу. Вже понад 100 років він є частиною національної ідентичності та згуртованості. Прапори є в житті кожного з нас. Прапор – це символ самоідентичності. Прапор кримських татар супроводжує всі визначні події їх життя. Він був символом боротьби проти репресій під час радянської епохи. Він є символом бажання жити в сильній, вільній, незалежній Україні сьогодні. Прапор кожного народу є символом його самобутності та ідентичності. Байрак – саме так називається прапор кримсько-татарською мовою. Байрак – куню. Саме так звучить фраза «День прапору». Він уособлює традиції різних поколінь, об'єднує різні епохи, ідентифікує. Байрак Куно Хайр Лоусон. Два прапори – єдина країна. Який байрак – бір девлет.